чи не є внутрішні конфлікти батальйонів, бо були записи вже на Фейсбуці, що нічого насправді не відбулося, що безпеки. Ну, це захвачена та сторінка, яка була саме першою створена в батальйоні. От, і нею зараз керує пан Пташник. От, я кажу пан Пташник, не називаю звання, тому що пани – це ці, що російські пани. От, тому що Пташник – це росіянин, який літом тільки отримав громадянство України. Хто він такий, чого він? І коли я запросив, особову справу його в Міністерстві оборони, мені її так і не надали.